Вітаю! В ефірі програма «На часі». Мене звати Олексій Літвінов. І сьогодні з нагоди завершення чергової річниці, завершення Другої світової війни, ми у нашій студії будемо говорити про історію, міфи та легенди таємничої ставки Гітлера на Україні, в Україні під відомою назвою «Вервольф». З нами сьогодні на скайп-зв'язку військовий історик та автор книги про Вервольф Андрій Швачко. Пане Андрію, я вітаю вас. Добрий вечір. Радий вас бачити. Пане Андрію, одразу, мабуть, почнемо з головного. Давайте з вашою допомогою дамо такий короткий опис ставки Вервольф в Україні для наших глядачів. Що це за об'єкт? Навіщо його було побудовано? Яке військове, історичне значення він мав на той час? Ставка Вервольф була побудована, починаючи з 41 по 42 рік, і вона використовувалася як польовий штаб. Тобто приміщення і будівлі, які були для тимчасового перебування. Взагалі це було 83 дерев'яних будиночків і 3 надземних бункери. Про всяк випадок, тому що в планах німецького керівництва завжди були такі такі були сховища, бомбосховища, які робили залізобетону на всіх попередніх ставках. Те ж саме було зроблено і на ставці Вервольф. Ставка Вервольф – це не єдина ставка Гітлера у Європі. Скажіть, будь ласка, у порівнянні з іншими ставками, які відмінності тієї, яка знаходиться неподалік Вінниці? Ну, по-перше, це ставка для тимчасового перебування. Там планувалося провести невеликий час під час літньої кампанії 1942 року. Тому вона і робилась як тимчасова. Якщо ми візьмемо головну ставку Вольшанзе, зараз нинішня територія Польщі, то там залізобетонні бункери, які мають товщину від 3 до 5 метрів залізобетону. То у нас от якраз на картинці ми зараз бачимо ставку Вервольф, прибудований бункер для тимчасового перебування і особистий будиночок Гітлера, в якому він сам безпосередньо і мешкав. Тобто ми не бачимо якихось занадто велетенських монументальних споруд, якими, ну, взагалі-то відома архітектура Третього Рейху. Це не укріплений район, такий, який має тримати довготривалу оборону. Це взагалі нагадує більше заміський будиночок. Ну, приблизно так воно і було. Чому саме? Тому що Гітлер хотів знаходитися в тилу своїх військ, які проводять наступальну операцію. А як ми розуміємо, то в тилу не було ніякої загрози. Тому й будували такі дерев'яні будиночки тимчасового перебування і все. Ну і вони укріплені не були. Головним це у них було маскування. Але хочу сказати, за інформацією, за архівними даними, під час першого перебування то була така, бачите, навіть фонарі, такі ліхтарі великі, величезні, на, як можна сказати, в будь-якому місті. Вони світилися так, що можна було побачити з траси Житомир-Вінниця, як світяться там фонарі. А потім, уже, коли вже ставка, це приблизно вересень і жовтень 42-го року, тоді вже ліхтарі зробили такі невеличкими, щоб вони не так демаскували безпосередньо сам об'єкт. Пане Андрію, чи достеменно відомо, скільки разів Адольф Гітлер перебував у Вервольфі, і взагалі хто із вищого керівництва Вермахту також приїжджав у цей об'єкт неподалік Вінниці і, можливо, зустрічався із Адольфом Гітлером? Я хочу сказати, що у нас трошки хибна уява. Справа в тому, що безпосередньо на Вервольфі і в Вінниці
знаходилося все вище військове керівництво Третього Райху. Це генеральний штаб. Тобто Гітлер, як був би, можна сказати, як придатком. Але взагалі з тим, що ми знаємо, що й більше знаємо з історії особисті Гітлера, і тому у нас таке складається враження і у людей, що от Гітлер і це як головний чинник. А насправді все військове керівництво Третього Райху було в Вінниці і безпосередньо на самій ставці. Так що це головне. Тобто і Кейтель був тут, ну, взагалі відвідували всі високопоставлені бонзи Третього Райху, як колись казали. І Гєрінг був, і Гіммлер. Хочу сказати, що недалеко, це була така традиція, починаючи з 40-го року, коли недалеко від ставки Гітлера і Генерального штабу знаходилося безпосередньо штаб, польовий штаб войск СС з Гіммлером, це під Житомиром Гульва, а також керівництво і особиста ставка Герінга, ми знаємо, була біля Калинівки, Черепашинська дача. Тобто все ж таки Вервольф – це знаковий, це важливий об'єкт, як у часи Другої світової війни з точки зору військової стратегії, так і з точки зору історичної пам'яті сьогодні, що стосується Другої світової, його значення все ж таки применшувати не варто, мені здається. Ну так. Іноді ми можемо зустріти в інтернеті, в літературі, що це була там улюблена ставка, чи він її не любив, такого не було. За час свого перебування, точно відомо, починаючи 16 липня 42-го року, по 30 жовтня 42-го року, весь час, практично з одним виїздом, Гітлер знаходився на цій ставці. Кожен день по декілька було безпосередньо з-під Вінниці велось керівництво всіми військами, які знаходилися на Східному фронті і які знаходилися тоді в Африці. Так що ми можемо саме зробити висновок, важлива вона була чи не важлива. І треба тут ще, тут питання таке було, скільки раз був, це не головне. Справа в тому, що всі інші рази, коли він приїжджав, крім 42-го року, це вже було відвідування. Тому що вже в 43-му році ставка передається групі армії «Південь», і тоді він приїжджає на проведення якихось нарад ще двічі, але це був коротенькі такі наради, як кажуть, приїздом був. І тому можна сказати, що тільки як ставка безпосередньо Гітлера, вона використовувалася один раз. А був приїздом там ще два рази, всього три рази був. А знаєте, пане Андрію, я як історик за освітою, а ви як військовий історик і дослідник за фахом, ми з вами точно знаємо, що встановлення історичної дійсності потребує часу, потребує копіткої роботи, співставлення документів, цифр. Набагато легше повірити в міфи і легенди, а їх навколо ставки Гітлера існує безліч, починаючи від таємничих скарбів, секретної зброї, дроту телефонного до Берліну і ще там низка от цих міфів і легенд все ще існують. Скажіть мені, будь ласка, звідки беруться міфи? Міфи почали народжуватися ще органами державної безпеки. Чому? Справа в тому, що якщо в 42-му році, в липні місяці, коли радянські війська відступали до Сталінграду, про це ми всі добре знаємо, тоді було Сталіну ні до Гітлера, ні де він перебуває, що він робить, як знаходиться. А коли вже в 44-му році, в 45-му році почали доповідати, що Гітлер знаходився на території колишнього Радянського Союзу, під Вінницею, так я вибачаюся, як тоді потрібно, тоді Сталін, вже ж перемога, все. Він же ж мог запитати, а чим же ж ви, розвідники та контррозвідники, займалися, що такий, кажеться, супостат знаходився на нашій території? І ось потихенечку почали з'являтися різні легенди. Всі ми знаємо, що називають Гітлера щуром, крисою, що він там ховався в підземеллях, ну і так далі, тому подібне. Всі ці легенди були і існують на сьогоднішній день. Я хочу сказати, що книжка наша вийшла
2013 році, але і по сьогоднішній день відсотків в залежності від місця проживання, але відсотків 60-70 людей, які все ж таки вірять в про те, що там є підземелля, що там сховані якихось скарби. Ну, не просто підземелля, власне, 7 бетонних поверхів вниз під землю, десь там все ще приховують скарби Рейху. Ну, я хочу сказати, що ніякого там підземелля немає. І потихенечку от кожного року, ну, на жаль, ми не можемо зараз за фінансами видавати великі книжки, але невеличкі статті ми видаємо в історичних збірниках, потім викладаємо в інтернет, плюс дослідження з науковцями, які займаються, як люблять у нас сказати, просвічувати землю, але без використання супутників, а техніка, яка є сучасна, ми доводимо, ну, тобто всі ці міфи просто зруйновуємо. Але люди ще залишаються, які всі міфи вірять. Скажіть, будь ласка, а в цілому, яка робота була проведена перед виданням книги про Вервольф? Наскільки я знаю, велась вона в архівах, які знаходяться не лише на Україні. Наскільки достаменно сьогодні нам відомо про ставку Гітлера під Вінницею? Чи знаємо ми майже все про неї? Чи уявляємо ми її на 100% саме у тому вигляді, у якому вона була збудована? Ну, я хочу сказати, що схем креслень не залишилося, вони були всі знешкоджені. Так? Матеріали, які ми отримали з архівів, ну, на території радянського, колишнього Радянського Союзу, з архівів Сполучених Штатів Америки, з архівів ФРН, плюс завдячуючи тому, що Мартін Богард поліглот знає приблизно 5 мов, в тому числі і англійську, і німецьку мову. Практично всі книжки, всі спогади людей, які знаходилися на території ставку, вони всі є в нашому розпорядженні. Так, велика кількість фотографій. Але я хочу сказати, що ми займалися центральною частиною. Центральна частина безпосередньо там, де знаходилося найвище керівництво, там, де знаходився сам Гітлер, там, де знаходились штабні будиночки. Про цю територію ми знаємо на 99%. Пане Андрію, ви сказали про велику кількість світлин. Про які саме світлини ви говорите і звідки вони взялись? Ну, ми всі знаємо, що була як говориться, коханка Гітлера, потім стала дружиною Єва Браун. Так? Ну, а де вони познайомилися, про це, мабуть, не всі знають. Був такий Хофман, так? Особистий фотограф Гітлера, з яким вони познайомилися ще коли Гітлер тільки робив свої перші кроки в політиці, і він його супроводжував, і його команда. Тому що Хофман вже став таким пузатим дядьком, ленивим, і він міг трошки даже випивати вина. Були інші офіцери біля нього, які робили ці фотознімки. Але підписувалися як фотографії Хофмана. Після Другої світової війни Хофман взяв свій архів і продав американцям. Сума була дуже величезна. І що зробили американці? Ці американці цей архів відсканували, і потім вони передали копії в німецькі архіви, бо вони було сказано так, що це історія німецького народу, і тому ці матеріали повинні належати і бути в Німеччині. Чим цікаво? Як працювати з цими матеріалами. Справа в тому, що кожна архівна фотографія має підпис. Так? Деякі викладені в світову мережу, а деякі не викладені. І коли ми почали працювати з архівами, просто, знаєте, що спробували? Добавити наступну цифру, яка вказувалася в номері фотографії. І таким чином було знайдено цілі серії фотографій, які відносилися до ставки Вервольф. І ще так дуже цікаво, що чому можна прив'язати. Тому, ну, якщо ми, наприклад, це була кропітка робота,
знаючи, що, наприклад, одна фотографія зроблена точно на ставці, а людина ніколи не виїжджала, яка на ці плівки, ну, наступні кадри, то можна було з'ясувати велику кількість плівок, які відносяться безпосередньо до Вервольфу. І таким чином деякі спростування, які до сих пор ще підписано іншими об'єктами, ми знаємо, що це точно Вервольф. Пане Андрію, а ви згадали ім'я коханки Адольфа Гітлера Єви Браун. Одна із легенд говорить про те, що і вона була на ставці Вервольф. Наскільки це правда? Справа в тому, що існує така Єва Браун, про це знав тільки оточення Гітлера. Всі інші взагалі про нього не знали. Тобто ніякі там офіцери, генерали, полковники про неї взагалі не знали. Тому Єва Браун не виїжджала і не приїжджала на ставку. Ви можете побачити деякі фотографії там, де присутні жінки на ставці. Насправді, дійсно, були жінки, але це були секретарі, які записували кожне слово Гітлера з 9 вересня 42-го року. Все, більше жінок не було. Тобто ми можемо говорити, що цей час, який ви назвали, він задокументований майже погодинно, похвилинно. Ми точно знаємо, що і де робив Адольф Гітлер і хто з ним був. Приблизно рік тому назад на Заході, в Європі, була видана книжка, чотиритомне видання. У нас є в нашому розпорядженні. Так, це багатолітня робота одного із дослідників, в якому записано кожний день, кожна година, чим займався Гітлер. Справа в тому, чому кропітка робота, бо багато документів було, німці хотіли знищити наприкінці Другої світової війни, але їм це не вдалося. Плюс велика кількість різних фотографій, спогадів. І тому в цій книжці дуже чітко написано час особи, які приїжджали до Гітлера, точно день, час і хто безпосередньо був у нього на прийомі. І його розпорядок дня. Так що ця книжка є, будь ласка. От знаєте, пане Андрію, в мене все ж таки виникає такий присмак суму, коли приходить розуміння того, що не залишилось легенд, міфів і таємниць. Коли все відомо, це, мабуть, говорить про те, що втрачається цікавість і увага до певних історичних об'єктів, персон, певного історичного часу. Для дослідників сьогодні такі об'єкти, як ставка Гітлера Вервольф під Вінницею, вона все ще цікава? Дуже цікава. Я хочу сказати, що велика кількість іноземних туристів хотіли би відвідати саму ставку, але для цього потрібно зробити більш цікаву експозицію. Потихенечку якісь кроки до цього робляться. Так? Справа в тому, що на ставці Вольшанзе, але там велика кількість залишків є, дуже багато туристів з будь-якої країни. І тому ставка Вервольф є, можна сказати, тим магнітом, який притягує велику кількість відвідувачів як з нашої країни, також і з будь-якого зарубіжжя. У цьому відношенні хтось може закинути і таке, що поруч із туристами цей об'єкт може притягувати і прихильників нацизму. Що ви можете відповісти, наприклад, на такий закид? Справа в тому, що я не зустрічав жодної людини і до мене не зверталась жодна людина, яка б могла би, я б міг би зрозуміти, що у неї є якісь нацистські нахили, чи під час проведення екскурсії я побачив, як хтось там стає на коліна та починає Гітлеру молитися. Такої не зустрічав. Тому що, я їм хочу сказати, якщо неонацисти є, але вони дуже сучасні і... у нас я таких прикладів просто не бачив.
Ну, слава Богу, та якоїсь ходи з смолоскипами ми там не бачили і, переконаний, ще довго не побачимо. Пане Андрію, все ж таки не так багато часу залишається, але от на сьогодні, яким було правильне ставлення до ставки Гітлера в Вервольф під Вінницею? Це культова споруда, це вагомий туристичний об'єкт, це нагадування про злочин, це меморіал. Яким ви бачите цю територію і яким може бути належне ставлення до неї, як з боку туристів, громади в цілому, місцевої влади? Не хочу вигадувати велосипед, у своїй книзі ми про це дуже добре написали. Є приклад Брюлі-де-Пеш, перша польова ставка Гітлера. Там відновлено два будиночка, всі інші будівлі, вони залишалися вцілілими. Що зробили? Що зробили в Бельгії? Вони зробили музей, який поділений на дві частини. Перша – музей безпосередньо супротиву, проти нацизму. А друга частина – це історична частина, що безпосередньо відбувалося на цьому місці. Я б міг би додати від себе ще третю частину, велику таку, що будь-який загарбник, який приходить на українську землю, він отримує по заслузі. І, власне, приклад нацизму не є виключенням, і приклад Адольфа Гітлера також. Ну, я хочу сказати, що нашим сучасним ворогам, які зазираються на українську землю, що приклад для них є, і тому буде з ними буде те, що і сталося із Гітлером. Пане Андрію, дякую вам, що знайшли час, відповіли на мої питання. Дякую за цікаву розмову. До побачення. Дякую вам, шановні глядачі, які свій вільний час присвятили нашій розмові. Отже, ставка Гітлера в Вервольф під Вінницею. Нагадування про злочин і нагадування тим, хто сьогодні зазіхає на територіальну цілісність України. От, принаймні, військовий історик і співавтор книги про Вервольф Андрій Швачко пропонує розглядати цей об'єкт саме так. А ми з вами все ж таки маємо набратися мужності, приділити трошки часу, аби все ж таки розвінчувати міфи і легенди і прагнути того, аби історична дійсність все ж таки була більш широко відома. Міфів і легенд вистачає. Правди сьогодні не вистачає. Дякую, залишайтесь надалі разом з нами. На телеканалі «Віта» вас чекає ще багато цікавого.